Волонтерську раду створили у Кам'янському. Зусилля об'єднали священнослужителі, молодь, іноземні благодійники та небайдужі містяни. І вже провели перше засідання. Головував на ньому міський голова. Присутні поділилися ідеями, як бути надійною підтримкою військовим та мешканцям громади. А ще вирішили посилити допомогу родинам загиблих героїв Кам'янського. Сьогодні багато в нас є організацій, які допомагають і вимушеним переселенцям, і військовим, і всім, в принципі, і нашим містянам, які втрапили в халепу, да, бо знаходяться в скрутній ситуації. І дійсно нікого не залишаємо осторонь. Поспілкувалися з приводу комунікацій самої волонтерської ради і безпосередньо місцевої влади, бо є деякі питання, знаєте, котрі організації не можуть вирішити самостійно.